Діти арт-гуртка «Палітра» Золочівського центру дитячої та юнацької творчості та гуртка «Сонечко» при парафії Блаженного Миколая Чернецького благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами разом із їхнім вчителем-керівником Гевко Галиною вітають зі святами Днем захисника України та покрови Пресвятої Богородиці. З нагоди свята діти для захисників приготували чудові малюнки.